Вітаю вас на каналі ТВ4. У прямому ефірі ви дивитесь програму «Власна думка». За цим круглим столом ми збираємось, аби під час обговорення кожен із учасників міг висловити власну думку, пояснити свою позицію глядачам з цієї чи іншої проблеми. Ми завжди чекаємо у цій студії на представників різних політичних партій, громадських організацій, фахівців у різних галузях, просто активних телеглядачів, активних громадян, аби почути їхні думки про важливе. Їх же запрошуємо сьогодні і до телефона 43-39-00, такий незмінний телефон прямого ефіру нашої студії. Весна на Тернопільщині запізнилась цьогоріч, майже на місяць, кажуть синоптики. Як тепер надолужувати час аграріям і чи встигне дозріти врожай? Проблеми з оформленням оренди землі і можливі податкові нововведення для сільгоспвиробників. Чи справді Україна може стати житницею Європи і що для цього треба? Отож, посівна і аграрні перспективи Тернопільщини України. Про це ми будемо говорити сьогодні у прямому ефірі програми «Власна думка». До нас у студію зголоситись взяти участь у програмі прийшли Євген Дуфанець, член ради і заступник голови обласної асоціації фермерів і голова фермерського господарства «Галицький край» це в Сміківцях Тернопільського району. Добрий вечір, Євгене Мирославовичу. Добрий вечір. І Віктор Загородній, провідний спеціаліст агроцентру «Галичина». Добрий вечір, Віктор Олександрович. Добрий вечір. Тож, панове, давайте починати. Весна цього року запізнилась більше, як на 3 тижні, кажуть тернопільські синоптики. От що це означає для аграріїв? Ну, в першу чергу, означає те, що всі роботи треба провести у більш стислі сроки, потрібно буде працювати, напевно, і в нічну пору. От, і це буде додатково мобілізувати всіх, хто працює на землі, для того, щоб своєчасно посіяти. Як можна врятувати ситуацію? Ну, крім того, що працювати і вночі, вже не сіяти ранні сорти, щоб, власне, врожай дозрів, у зимину підживлювати щось інше, не знаю. Які є варіанти? Ну, треба підживлювати і зимину, і треба у стислі сроки провести ці посіви і ранніх зернових, тому що на сьогоднішній день є вже такі технології, які вирівнюють це відставання, значить, і можна буде отримати відповідний врожай. Крім того, хочу додати, що за останні 2 роки Тернопільщина збирає вже мільйони тонн зерна. Тобто це говорить про те, що вже відпрацьовані технології, новітні технології, і це дасть змогу все-таки оцей негатив, який є в цьому році, подолати без значних втрат. І все-таки, от чи є небезпека, що через таку ситуацію з пізньою весною Україна і Тернопільщина, зокрема, можуть залишитись, ну, якщо зовсім не без врожаю, то з якимось мізером? Їсти українці будуть мати що? От продовольча безпека? Можна бути спокійним? Ну, я би не сказав, що сьогодні така ж загрозлива ситуація в зерновому господарстві. Якщо сьогодні озимі вийшли в задовільному і доброму стані зимівлі, значить, ярі культури, такі як кукурудза, соя, це ще строки для них не пізні. Їх ще ми встигнемо посіяти, доглянути, обробити і отримати з них нормальний урожай. Значить, єдине питання, що треба підбирати ранньостиглі сорти ячменю, значить, де можна, щоб його встигнути. Значить. Я хотів би тут додати, що хоч є і негатив в тому, що запізнилась весна, але є великий позитив – накопичення великої кількості вологи в метровому шарі ґрунту. Це дасть змогу рослинам більш інтенсивно рости і якраз ось цей місячний розрив подолати. І воно не відобразиться значно на врожайності, хоча вона буде безперечно нижчою. Попри те, що вологи багато, чи не є небезпека, що, ну, наприклад, зернові, в теплий ґрунт, якщо тепло і буде, і надалі, якщо це вже весна, якщо вже далі буде тепло і без приморозків, не набере води і не піде просто в ріст і в порожній потім колос? Ні, ну дані технології передбачають обробіток різними препаратами, біопрепаратами, які дадуть можливість сформувати зерно, значить зав'язати і отримати урожай. Тобто мало би бути все так, добре. І рівень захисту на сьогоднішній день вже поставлений так в господарствах, що ці негативи, воно буде знято додатковим обробітком засобами захисту і стимуляції.
От крім погоди, українські сільгоспвиробники, які орендують землю цієї весни, зіштовхнулися зі ще однією проблемою, з дилемою, перед дилемою постали: обробляти цю землю чи не обробляти, бо в Україні виникла проблема з реєстрацією договорів оренди. В чому, власне, справа? Ну, справа, власне, в тому, що на законодавчому рівні, як завжди, хотіли зробити краще, вийшло, як завжди, набагато гірше. В чому проблема? Проблема в тому, що, по-перше, є подвійна реєстрація. Треба зареєструвати право власності на землю власникам самим в ДЗК, а в зв'язку з тим, що державні акти втратили, так би, свою чинність, треба це право по-новому зареєструвати в Мін'юсті, де видадуть реєстраційне посвідчення. От, і відповідно договора оренди, якщо на сьогоднішній день по тих розцінках, які є, перереєстровувати, це приблизно від 500 до 800 гривень. Тобто, якщо за кожен. Тобто для нашої області це приблизно виліться десь в межах 150 мільйонів гривень, якщо всі договори перезаключити. От, хочу ще звернути вашу увагу, чому це питання так гостро стало на Тернопільщині, в Україні зокрема, тому що за 2-3 роки в основному треба буде перереєстровувати договори в зв'язку з тим, що закінчаться їх сроки. Угу. От, я, наприклад, не розумію, який то розумний до такого додумався, що їх обов'язково треба перереєстровувати. В будь-якій країні, якщо, наприклад, той самий орендар, то там нічого ж взагалі не треба робити. Просто базу даних занести, що договір продовжено там ще на 5, 10, 15 років. Тобто це не потребує якихось затрат і це не потребує великої оплати. Але якщо брати так, як сьогодні стоїть питання, то я вже вам сказав, це для Тернопільщини, скажімо, десь в межах 150 мільйонів, а по Україні це в межах 4, 4,5 мільярдів. Тобто це одна цифра, яку хочуть просто з селян забрати і положити невідомо за що і невідомо кому. От. І якщо вже говорити про цифри, то я б хотів сказати, що є друга біда. Ввели податок на дизпальне, де заклали то, що стягується, скажімо, державою, і ремонтуються, і будуються дороги. От. Ну, селяни, в принципі, не використовують свої трактора, вони ж не їздять по асфальті, вони їздять в полі. І якщо по мінімальній ціні, якщо у нас є на Україні 32 мільйони гектарів рілі, якщо по 100 літрів витрачати на один гектар, це мінімально, мінімізовано, то це то знову відбувається в 4,5 мільярди. Так от маєте 4,5 мільярди, ще 4,5 мільярди, це на голому місці забирають в селян. Тобто це так держава допомагає. Якщо з договорами оренди, то ще кажуть, що вони ще будуть розглядати, тобто не всі фермерські господарства і всі виробники будуть перезаключати договори. То той ж самий акциз на дизпаливо, його платять незалежно від того, всі платять, ну, і вже платять. От. Податок. Тому я вважаю, що в даному випадку держава зробила медвежу послугу сільгоспвиробникам. Тобто вона замість того, щоб їм допомагати, вона з них просто нагло забирає гроші. Тобто зрозуміло, для дизпалива, яке йде для сільськогосподарської мети, треба було б зробити якісь знижки, не знаю. Знижки або, ну, в цілому світі роблять не так, або беруть, знімають цей акциз і відпускають по нижчій ціні, або відшкодовують по фактичних витратах дизельного пального. Тобто фермер надав. Крім того, для того, щоб уникнути зловживань, дизпаливо просто закрашують інший колір. Тобто, яке призначено для сільськогосподарського. Тобто, якщо піймають вас на асфальті з тим дизпаливом, ви будете платити штраф. Тобто це вже в світі відрегульовано. Зрозуміло, Україна все ще чекає на такі якісь, власне, це нюанси, але це нюанси, які виливаються в 4,5 мільярди, так як ви кажете. Телефонуйте 43-39-00, наш прямий ефір, наша студія, чекаємо на ваші думки і запитання. В зв'язку з тим, що, власне, така ситуація з орендою, з перереєстрацією угод на оренду землі, чи не може бути таке, що частина фермерів, аграрних підприємств, я не кажу всю землю, яку орендує, але якась частина цієї землі буде не оброблена цієї весни? Ну, я не думаю, що такі випадки повинні бути, тому що процес перереєстрації документів все одно буде проходити, а землю треба засівати. І на сьогоднішній день вже землі наші обробляються практично всі. Якщо як кілька років тому, значить, землі пустували, не обробляли, було невигідно. Сьогодні товаровиробник бачить, що у світі все-таки ціна на зерно зростає. І, безперечно, йому буде вигідно, якщо за мінусом тих витрат, які називав
держава, розумієте, на ризики. Да, не підуть, ну тут ще беда в тому, що розумієте, в нас держава так любить селянина, що от навіть якщо договори оренди, в нас до чого додумується. Якщо договір оренди не буде зареєстрований, значить це рахується самозахватом землі. Відповідно, внесені зміни до Кримінального кодексу України, і відповідно за самозахват землі прокуратура, правоохоронні органи будуть порушувати кримінальні справи. Тобто в даному випадку, навіть якщо ви обробляєте землю, то це вам грозить тим, що вас завтра можуть притягнути до кримінальної відповідальності, вважаючи, що ви зробили самозахват землі. Хоча як такого самозахвату немає, тому що власник погодився віддати землю. От і безперечно створили нову організацію, сільгоспінспекція, які надали дуже широкі повноваження. І от зараз вони якраз цими питаннями і іншими займаються. Але спасає фермерів і сільгоспвиробників те, що вона не чисельна і вона до кожного не може приїхати. В нас доходить до абсурду, якщо взяти навіть ту саму оренду землі. От минулого року в Підволочиському районі додумались чиновники до того, що вони хотіли ті громадяни, які успадкували пай, але не переоформили, то вони додумались, що це треба платити або сільській раді, або райдержадміністрації орендну плату. Ну, відповідно, сільгоспвиробники деякі і заплатили. Там не багато тих паїв було, але осінь приходить спадкоємець, каже, дайте мені орендну плату. Він каже, так я вже заплатив. Угу. От, розумієте? Тобто, навіть в цих питаннях влада інколи заходить занадто далеко. Тобто, я так розумію, аграрії будуть ризикувати? Будуть ризикувати. Ні, ну, будуть ризикувати. Ну, або який вихід з ситуації? Або лишити облогу? Вихід простий. Не сіяти? Потрібно, щоб влада на місцях відповідно реагувала на всі такі, скажімо, вузькі місця, тобто невирішені питання, зверталась в вищестоящі організації і не робила з цього великої проблеми. Тобто, що всі прекрасно розуміють, що є власник, який має землю, і є орендар, який орендує ту землю. Тобто, треба зробити все для того, щоб процес переходу від власника в оренду до орендаря, він був простий і всім зрозумілий. Ну, от дивіться, якщо виникають такі проблеми з орендою землі, то може все-таки дарма Україна кожного разу, власне, відкладає початок запровадження ринку землі сільськогосподарської? Хочу сказати одне. Фермери категорично проти ринку землі. І ми пояснимо чому. Ну, по-перше, землю давали людям безкоштовно. Тобто, ну, логіки немає. Дали безкоштовно, щоб люди торгували. Ну, це не страшне. Страшне те, що первинний ринок, він буде дешевий. А вже вторинний ринок, та земля попаде до зовсім інших осіб, які навіть не будуть жити в Україні, і вони стануть власниками землі. Ну, безперечно, ви скажете, а як в земельному кодексі, в законі про ринок землі передбачено тільки громадяни України? А дуже просто. От в нас є відома фірма Агрохолдинг Мрія, яка має... Давайте про себе. Ні, я говорю не в тому розумінні, що там щось не так робиться. Я просто говорю про те, що будь-хто має право випустити акції на свої, то, що він паює, орендні права. Так. Відповідно, він випустив акції, в тій чи іншій ситуації може будь-хто купити ті акції. Відповідно, власник то буде громадянин України, але розпоряджати землею то він не буде. От. І тому тут є загроза. Друга загроза є в тому, що, враховуючи, це найбільша загроза, от чому фермер проти того, щоб продавати, що нашим чиновникам лишилось тільки ще продати землю. Вони то дуже швидко зроблять, і по тому крайнього не знайдеш. Тому що вона буде перепродуватись кілька разів. І знайти важко. От ви дивіться, під Києвом там є, скажімо, землі, які, скажімо, ціна їх дуже висока. Там за це біля столиці. Це біля столиці. Так от сьогодні люди лишились без землі. Землю продали, і ніхто не може знайти, хто продав і коли продав. І тому, щодо ринку землі, напевно, потрібно зробити перший етап. Перший етап – створити земельний банк і давати в заставу, скажімо, під кредити, давати не саму землю як товар, а давати майнові права. Тобто право оренди, право користування. Це, що роблять в цілому світі. Якщо взяти Європу чи Сполучені Штати Америки, ніхто не назве, от скільки раз питали чиновники, які пропонують ринок землі, а ви назвіть хоч одну країну, де є ринок землі, де є вільний обіг землі. Вони не можуть назвати, тому що собі такого ніхто не може дозволити. З приводу ринку землі, що нам скажете, яка ваша думка? Ну, я приєднуюся до цієї думки Євгена Мирославовича. Значить,
поки що треба, на сьогоднішній день воно не має ніяких правових документів, поки що узаконених і недозріли ми ще до ринку землі. Ну, але дивіться, ну от як не крути, ставлення до свого і до чужого різне, ставлення до своєї землі, яка приватна, яка твоя, і до орендованої, ну різне, бо чужу свою будеш бережно доглядати за нею, що ж, власне, робити те, що треба, і навіть більше, ніж треба, аби вона тобі відповідала і давала добрий врожай. Орендовану можна експлуатувати, власне, за повної програми. Беремо в оренду 10 гектарів чи 100 гектарів на 5 років, 5 років сіємо ріпак або соняшник на тих самих гектарах, віддаємо потім власнику після закінчення оренди, а потім вже що з тою землею, то хай навіть трава на ній не росте. Оце... Це є актуальна проблема в Україні. Споживацьке ставлення. І на сьогоднішній день я вважаю, що такі структури, як управління сільськогосподарського агропромислового розвитку, як воно зараз називається, їм повинні надати такі права на контроль, як вона земля обробляється. І зараз вже в січні місяці вийшов такий закон, що значить, за неправильний обробіток землі, за недотримання сівозміни, за не... Ну, як ми кажемо, як з нього... Проєкт землеустрою там це називається. Значить, ну, воно теж у нас так не зовсім правильно зроблено. Але контролюючі функції повинні бути на рівні районів, таких як управління сільських господарств чи агропромислового розвитку. От бачите, тут вже прозвучала правильна думка про те, що в нас є закон про сівозміни, але цей закон такий недолугий, що його не можуть впровадити. Недолугість його полягає знову ж таки в тому, що чиновники придумали наступну норму. Мінімальна ціна 28 гривень з гектара, це мінімальна ціна, приблизно 3 гривні це за агропаспорт і плюс 15% за державну експертизу від цього, скажімо, новшества. От. Що воно дає? Воно те дає, що якщо, от порахуйте, якщо має фермер, сьогодні є фермери, які мають 1000-2000 гектарів землі, скільки йому треба заплатити грошей? І ніхто не може пояснити, за що ж він буде платити. І тому потрібно все робити просто і зрозуміло. Якщо держава хоче не допустити виснаження ґрунтів, засолення ґрунтів, от, щоб не сіяли ріпак по ріпакове, буряк по бурякове, то вона повинна саме це контролювати. А запропонувати сільгоспвиробникам, щоб він сам склав той проєкт землеустрою. А нам сьогодні нав'язують, кажуть, має зробити ліцензована організація. Ну, по-перше, ліцензованих організацій дуже мало. Тобто все одно вони того всього не зроблять. А кожен, хто користується тою землею, він це може зробити, скажімо, там до за кілька місяців. А ось вже цей проєкт сівозмін, він повинен надати в управління сільського господарства чи навіть в ту саму ліцензовану організацію, щоб вона просто його затвердила і він був зареєстрований за, скажімо, помірну плату. Ну, він же сам виготовив проєкт. То за те, щоб зареєструвати, я думаю, там, якщо і затвердити, перевірити, то 1000-1500 гривень можна взяти. От. А в нас же сьогодні хочуть взяти в 100, а інколи в 1000 разів більше. І тому це не працює, це не спрацьовує. І, напевно, на першому етапі треба все-таки, от, як колега сказав, потрібно запровадити механізм контролю, щоб не було, не допустити, щоб сіяли ріпак по ріпаку, буряк по буряку, а вже другий етап – розробляти сівозміни. Тепер вже з другого питання, знову впирається в гроші. 2-3 роки, і ті, хто сьогодні орендує землю, в них договори закінчуються. Значить, або він буде орендувати, або прийде другий орендар. Так що, йому знову треба робити сівозміни? Тому що він всієї землі не забере, він забере частину. А тому знову треба переробляти, бо в нього вже змінилась площа земельної ділянки. Тобто ці питання не продумані. От, і потрібно тут виходити з того, що кожний, скажімо, орендар, він сам розробляє проєкт сівозмін. Його тільки погоджують, затверджують і реєструють. От тоді воно запрацює, той механізм. Далі. Ми говоримо... Це не все нараз. В цій галузі. Давайте просто коротко. Ми говоримо про... Це сівозміни. Ми говоримо про те, що в нас на сьогоднішній день не розвинене тваринництво. Якщо завтра почнуть сільгоспвиробники розвивати тваринництво, буде обов'язково мусять поміняти сівозміну. А як тоді бути? Що, опять проєкт робити? Тобто ці питання не вивчені.
І вирощувати кормові культури потрібно буде для тваринництва. Значить, то треба буде знову переробляти проєкт землекористування, так як ви говорите. Чому важлива правильна і грамотна сівозміна? Це тільки тому, щоб ґрунт не виснажувати? Я думаю, там все глибинніше. Ну, там багато є причин і багато факторів, які на це впливають. Так, як ви говорили, тепер, що сіяти ріпак по ріпаку 5 років, там розвивається комплекс хвороб, комплекс шкідників, значить, заводиться, і потім ми більше вкладаємо грошей на хімічну защиту рослин. Значить, але нам потрібно ввести правильне чергування культур в сівозміні, значить, запропонувати туди мікроорганізми, значить, які дадуть змогу витрачати менше коштів і знизити собівартість нашої продукції. Наш глядач є на зв'язку, послухаємо його. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ми вас не чуємо. Я дуже рада, що ви таку тему обговорюєте. І дуже вдячна тим орендарям, які так щирого серця переживають за нашу землю, за сільське господарство. Не чути, на жаль. Але я пенсіонерка. Ми сподіваємося, що зараз запитання. Наші техніки налагодять. Чи можу я обміняти свій пай з одного району Тернопільської області на другий район? На бо жаль, там мене діти забрали. Я попрошу нашого телеглядача перетелефонувати ще раз, бо ми вас не чуємо просто. Десь за хвилинку наберіть ще раз. Власне, ви говорили про те, що якщо правильно робити сівозміну у культур, то тоді можна зекономити навіть. Можна зекономити великі кошти на захист рослин. На захисті рослин. От знову ж таки, кілька років тому було вигідно сіяти цукровий буряк. Сіяли всі і в величезних площах, і мало вже не на городах біля хати. Потім ринок обвалився. За деякий час виникла ситуація, що нестача цукру в Україні, і Україна почала ввозити цукор за кордон. Після історії з китайською гречкою всі кинулися в Україні сіяти гречку. От таке шарахання від культури до культури. Оце на вашу думку, це справжній ринок? Ну, зі всіх його проявами, з плюсами і з мінусами. Чи мусить бути все-таки якась державна стратегія? І хто має визначати, чого скільки сіяти? Фермер чи зверху десь має бути якась в масштабах держави розуміння? Де ми і що ми будемо їсти? Взагалі-то визначає сільгоспвиробник, фермер визначає, що йому сіяти. Тобто він буде сіяти то, що вигідно. Але держава має функцію регулювання ринку, який полягає в тому, що якщо є надлишок тієї чи іншої культури, держава її скуповує. Якщо її не бракує її на ринку, вона її викидає. От. Але в нас, на жаль, цей механізм не відпрацьований. Тобто, от простий вам приклад, давайте по цукру, от ви навели тему. Значить, аграрний фонд закуповував цукор по 8 гривень. Задекларували ціну сільгоспвиробників приблизно 6,50. От. Ціна впала, вони змушені продавати по 4,50, по 5, це вже казали, що добре. Тобто він вже був в збитку. Крім того, держава на ту різницю від декларованої ціни ще застосовує штрафні санкції. Розумієте? А вигідно і правильно було б, не по 8 закупив, щоб аграрний фонд, а нехай би був закупив по 6,50, але трошки більше. Відповідно, виграв би сільгоспвиробник і виграв би аграрний фонд. Тому що, ну, як ти... Є резерв, є запас. Є резерв, запас. А тепер що ж з тим цукром по 8 гривень робити? Розумієте? Тобто держава має збитки. Тепер щодо сівозмін, просто одним реченням. Зараз в нас в області багато, як і по Україні, сіється кукурузи. Кукуруза – це монокультура, її можна сіяти на одному місці 2-3 роки. Але знову ж таки, якщо ми, до 10 років. Якщо будемо порушувати, це не в наших умовах. Вже на сьогоднішній день вже є, скажімо, карантинна служба повідомляє, що вже є кукурузяний жук. А для того, щоб з ним боротися, засоби захисту дуже дорогі, але його можна побороти простим методом. Не сіяти кукурузу, і він за рік, за два пропадає. Тобто, бачимо, ми тут, знову ж таки, у нас будуть такі коливання. То ми маємо багато, то ми маємо мало. І тому це функція регулювання в Європі, в Америці і повинна бути в Україні держави. Ваша думка, власне, з цією ситуацією,
оце шарахання від культури до культури, і хто мав би стратегію розробляти? Стратегію повинна розробляти держава. І ринок регулювати держава. Вона має ці регулятивні функції ринку зерна, ринку цукру і так далі. Значить, і держава повинна надати своїм, підлеглим чи контролюючим своїм організаціям регулювати цей ринок. Заказ, так як є у світі, є контракти, є відповідні органи, які займаються тим, що контрактують продукцію. І мають, наприклад, вони знають, що сьогодні в даному регіоні треба посіяти, образно кажучи, 1000 гектарів цукрового буряка. Ну, не більше, бо це буде надлишок. Або можна регулювати цінами, так, наприклад, у Франції. Коли здаєш ти сировину свою, тобі проплачують там 20%, потім до певного часу, до травня місяця, ще проплачують 30%, останніх 50% в кінці, коли його продадуть. Цей цукор. Так що держава має ці регулятивні функції, і хай вона цими питаннями і займалася. Ми говоримо про перспективи аграрні Тернопільщини і України загалом. На зв'язку є телеглядач, сподіваємось його почути. Доброго вечора вам. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Алло. Говоріть, будь ласка, слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий. У вас дуже гарна йде розмова, але всі забули майже забули про власника, який зацікавлений в тому, щоб земля правильно експлуатувалася, давала добру віддачу. І пан Дуфанець сказав, що людям попала земля безкоштовно. Ні, її повернули, адже забрали в дідів, в батьків цю землю. І її повернула держава тоді, коли робилася земельна реформа. Я думаю, що потрібно більш активізувати асоціація власників земельних і майнових паїв, які повинні дуже бути активні в даному часі по захисту своїх прав. В тому числі і правильна експлуатація землі для того, щоб і сівозміни дотримувалися, і інші технологічні процеси під час вирощування сільськогосподарської продукції. Особливо сьогодні ніхто не контролює це внесення речовин по захисту від хвороб і шкідників. Де зберігаються ці речовини, як вони вносяться. Сьогодні практично немає тих структур, які могли б ефективно використовувати. Ми вам дякуємо за запитання, за увагу до програми і за свою думку, висловлену в нас в прямому ефірі. Отож, панове, що ми можемо з приводу захисту? Ну, на сьогоднішній день створені інспекції, які і станції захисту рослин, які мають такі повноваження для контролю внесення і застосування, зберігання і так далі. Органи санстанції, вони відповідають за зберігання, проводять перевірки, де є дозволи, санітарний паспорт на зберігання, на склад, де зберігаються отрутохімікати. Це питання є на контролі. А контроль за кількістю внесеної хімії? Знаєте, як? Здається, як на думку не професіонала, чим більше внесеш, тим кращий врожай отримаєш. Вдвічі більше внесеш, отримаєш вдвічі більше яблук, чи вдвічі більшу картоплину, яку ні хвороба не бере, ні... Ну, хочу вас заспокоїти... Це наївно і неправильно. Хочу вас заспокоїти і телеглядача. Про те, що ви переживаєте, можете не переживати. Я вам тільки приведу цифри. Значить, ми в Україні вноситься засобів захисту приблизно в 5-6 разів менше, ніж це робиться в Європі і в Сполучених Штатах Америки. То саме ми вносимо в центнерах мінеральні добрива, там вносять в тонах, там нема такого поняття в кілограмах. Друге, Україна як
ринок землі привабливий тим, що через свою бідність ми не могли так багато застосовувати хімії, і тому ми можемо без проблем перейти на органічне землеробство. Тобто наша продукція на сьогоднішній день не тільки по ціні конкурентна, а й по якості. Я вам приведу приклад. В свій час чех скуповував наш ячмінь. От. Ну, я дивувався. Кажу, ну, що ж ви ячмінь скуповуєте? У вас ячменю немає в Європі? Він каже, є. Я кажу, так ви можете сказати, що ви скуповуєте? Ну, не хотів він казати, але все-таки сказав. Каже, ми з ваш ячмінь беремо, тоді ще була Чехословаччина, от беремо, робимо солод, продаємо німцям, вони варять чисте, гарне пиво і п'ють. Я кажу, так, а що в них пива нема? Ні, свого ячменю вони вам пиво дають. От. Так що тут, розумієте, питання стоїть так, що на сьогоднішній день ми ще в тій ситуації, коли в нас немає такого, скажімо, щоб забагато чогось використовувати. Навпаки, наука каже, що треба, скажімо, ті ж самі сади оприскувати мінімум 8 разів. Якщо взяти по Тернопільській області, багато фермерів вже посадили садки, вони обробляють 3, максимум 4 рази, тобто в 2 рази менше. От. Це залежить від кліматичних умов і від того, як себе буде поводити ті чи інші шкідники. Друге, я б хотів заспокоїти, хто до нас дзвонив, телеглядача, про те, що ніхто не захищає прав орендодавців. Значить, власників, він казав. Власників, тобто орендодавців. Так. Ну, ви розумієте, вся проблема в тому, що є законом розроблений типовий договір оренди, де якраз ті ризики закладені. Ну, те, що, скажімо, той договір оренди люди не читають, то, що вони той договір підписали і вони не знають, що вони підписали, це інше. Це вже зовсім інше. Так. І тому, коли телеглядач ставив питання, я б хотів, щоб мою землю доглядали, йому ніхто не забороняє вписати той пункт в договір. І я думаю, будь-який орендар, фермер чи більше товаровиробник, він все-таки до того прислухається. І сьогодні не потрібно говорити про те, що от взяв на 5-10 років і з неї там щось все витиснув. Ви розумієте, по-перше, потрібно розуміти дві економічних речі. Сьогоднішнє вирощування того ж самого цукрового буряка, воно дуже затратне. Сьогодні вирощування тих самих технічних культур, воно дуже затратне. І собі не дозволить фермер сьогодні гробити ту землю, щоб завтра в неї вкладати і нічого від неї не мати. Тобто сама технологія передбачає ощадливе ставлення до землі. Тому що якщо він того не буде робити, він буде збитковим. І сьогодні, коли ті чи інші фермерські господарства чи великі господарства, коли вони зазнають краху, то тільки саме з того, що вони не дотримувалися тих самих сівозмін, вони не дотримувалися технології, у них були великі затрати, а малі прибутки. От і все. Безперечно, я погоджуюся з цим, і якщо так сказати, що Європа, візьмемо сусідню Польщу, так у них оприскування в садах проводиться більше 40 разів, значить, у нас 7-8-10, передові фермери, садоводи на Чернівеччині роблять по 25 оприскувань. Значить, і безперечно такими препаратами, які дозволяють оце яблуко ще їсти. От тут прозвучало словосполучення органічне землеробство. Що це таке насправді? Значить, органічне землеробство – це використання природних факторів. Значить, всіх природних процесів, явищ, живих організмів, значить, які є в ґрунті, але їх із-за того, що ми зайнялися хімізацією сільського господарства, враховуємо, що якщо ми внесли 4 чи 5 центнерів нітроамофоски на гектар, то ми не посчитали затрат, які туди, рахуємо безперечно затрати, які ми туди вложили, значить, і отримали певний об'єм продукції. То на сьогоднішній день технології органічного землеробства дозволяють вкладати уже набагато на 10-30% менше засобів захисту рослин, менше мінеральних добрив і отримувати набагато вищі врожаї. Практика і наука каже, що за рахунок органічного землеробства можна збільшити в 2-6 разів урожай зернових культур з меншими затратами і зберегти довкілля наше. Значить, так що
От, процеси, готовий продукт буде екологічно чистий, буде менше затрат і так далі. На сьогоднішній день вже на Україні є господарства, які практично в Полтавській області є такий Антонець, який має 9 тисяч гектарів землі, має поголів'я і вже з 2000 року вже немає ні кілограма мінеральних добрив не вносить на поля. Значить, ні одного грама засобів захисту рослин. Ото чисто органічне землеробство, а тепер посчитаємо економіку. Скільки коштує селітра, скільки коштує нітроамофоска, і що він цього не приміняє, а скільки ще засоби захисту рослин. Наскільки готові наші фермери перейти на органічне землеробство? Значить, ви як фермери готові? Фермери, на сьогоднішній день не готові, тому що для органічного землеробства потрібна спеціальна технологія. Для спеціальної технології потрібні відповідні машини. Крім того, органічне землеробство – це не то, що там кинув трошки гною і так далі. Там потрібно і ті ж самі бактерії, там ті ж самі живі організми. Там на першому етапі, от, який має недолік органічне землеробство, тим, що на першому етапі падає врожайність. Тому що менше мінь добре, падає врожайність. Але ми відстали навіть від молдаван. Тому що 2 роки назад був семінар по органічному землеробству. Так от молдавани, коли почали переходити на органічне землеробство, їх заставив це зробити Євросоюз. По одній простій причині, що в свій час з Радянського Союзу виноградники інтенсивно обробляли хімією, і в них була дуже високий рівень забрудненості землі. От їм сказали, ви від того відмовляєтесь, переходите на органічне землеробство, ми їм даємо гранти відповідні. От. І коли вони перейшли на органічне землеробство, що зробила перша держава? Продукція стала дорожча. Для того, щоб це не погубити в корені, держава просто закупила ту чисту продукцію і віддала в садки, в лікарні, в школи. Тобто вона викупила ту продукцію. Далі зробила другий крок. Вона звернулася, відповідно приїхали спеціалісти з Євросоюзу і почали робити сертифікацію продукції. Ми говоримо про ринок, да ми на ринок нікуди не підемо, в нас на нашу продукцію немає жодного сертифікату, куди ми туди підемо. От зробили вони сертифікацію, а на європейському ринку екологічна оця продукція, яка вирощена без засобів захисту, тобто без хімії, вона в 2-3 рази дорожча. Тобто ми маємо сьогодні можливість про те, щоб збільшити саме тієї продукції, якої сьогодні не вистачає на європейському ринку. Тому що просто фуражне зерно, воно на ринку є. Просто кукуруза, воно є. І тому над цим треба думати. Але ж знову ж таки, над цим, щоб думати, це повинна стимулювати держава. От я хочу запитати, 43-39-00 телефонуйте, наскільки високих київських кабінеток думають про перспективи запровадження в Україні? Поки що не думають, тому що сусідні країни вже дотують, як сказав Іван Ярославович, що вже дотують сільськогосподарських товаровиробників, наприклад, Росія, і хто працює по цій технології органічного землеробства, вже 25% відшкодовує товаровиробникам. Тоді у нас поки що такого не чути. Екологічна продукція, якщо є такий Антонець на Україні, один, може, ще хтось займається, бо вже багато перейшли люди на технологію мінімальну обробітку землі, нульового обробітку землі, але ж з внесенням оцих мікроорганізмів, живих бактерій, для того, щоб стимулювати розвиток. Наприклад, у нас в ґрунтах наших, якщо взяти аналіз ґрунту, то в нас фосфору на 600 років, калію на 1200 років, але це все знаходиться в недоступній формі для рослин. То наша задача органічного землеробства – туди надати організми, мікроорганізми, туди створити для них належні умови, щоб рослина могла засвоїти ці, і ніяким внесенням ми не можемо компенсувати. Слідуюча проблема в тому, що в хімізації всі мінеральні добрива, всі засоби захисту, вони мають фізіологічно кислу реакцію. Ми стараємося чим більше внести, тим більше ми закислюємо ґрунти. Відповідно, рослині створюємо неблагоприємні, некомфортні умови для вирощування цієї продукції. То задача органічного землеробства – згладити оці фактори. І на сьогоднішній день
перша компанія наша, Агроцентр Галичина, значить, працює над екотехнологіями, над органічними технологіями, значить, з внесенням живих мікроорганізмів в ґрунт, разом із хімічними препаратами, значить, що здешевлює нагрузку на один гектар, значить, де можна отримати з меншими затратами більший результат. Кращий результат. Слухаємо глядача. Доброго вечора вам. Доброго вечора і вам, і ведучий, і учасникам програми. Дуже гарна програма. І зразу хочу побажати нашим учасникам, як то кажуть, наснаги в нелегкій праці, тому що сільськогосподарський ринок, аграрія – це дуже важкий на сьогоднішній день сектор економіки і бізнесу. І фактично все піднімається, наскільки я знаю і чую, з нуля саме на голому ентузіазмі. Власне, в мене декілька ряд питань. Значить, наскільки я знаю, в області у нас є вже змішаної форми власності фермерські господарства, і навіть сюди приїжджають чехи, і поляки вирощують і сою, і інші культури. Наскільки вони використовують на наших землях, якщо володієте такою інформацією, хімію чи все-таки органіку? І чи наші, наприклад, аграрні підприємства використовують на сьогоднішній день органіку? Тобто переходять іменно на природні, як то кажуть, ресурс, думаючи про довкілля, про природу, про кінцевий продукт для споживача, чи все, як ви кажете, нітром воски насипати, дати результат, а який воно буде і хто його що потім буде споживати, то, як то кажуть, нікого не хвилює. Дякую. Дякуємо. Можу сказати, що фермери думають, багато фермерських господарств закуповують спеціальну техніку. Це полягає в тому, що є спеціальні подрібнювачі пожнивених рештків тої самої кукурузи, тої самої соломи, і вони її приворюють. Ну, скажімо, це перший етап. Другий етап, що стосується того ж самого тваринного походження гною, як по-простому сказати. В нас не буде розвиватись тваринництво, доки не буде паритету цін. Значить, фермери вже близько 3 років пропонують уряду, Міністерству аграрної політики чи сільського господарства досить просту формулу щодо закупівлі молока. Значить, якщо в магазині молоко коштує 7 гривень, то ви закуповуєте за половину ціни, тобто давайте 3,50. Ну не може сьогодні закупили по 1,50 гривні, по 2 гривні, продають по 7. Причому закупили жирне молоко, обезжирили, забрали з нього вершки і продають його в 3 рази дорожче. І тому, поки це не буде усунути, про розвиток тваринництва в нас, напевно, говорити рано. Якщо, наприклад, взяти недалеко Австрію, там і землі мало, але коли австрійці сказали, скільки в них на 1 гектар рілі є ВРХ і свиней, то ми не могли повірити. З Донецької області 4 рази допитував, а як так може бути? І зразу перекинув на наші гектари. Каже, так нас в районі нема стільки ні свиней, ні корів. От. Але там дуже непростий механізм. Коли запитали фермера, ну що ж ти робиш з молоком? А він каже, як? Ну мене забирають молоко. Ну каже, як забирають? Ну приїжджає машина, скачала молоко і поїхала. Ну каже, ну а як поїхала? Ну нам мені гроші заплатила. Ну а він каже, мене це взагалі не цікаве. Тобто фермер в Європі, в Сполучених Штатах Америки, він займається виробництвом. Наш фермер займається засобами захисту, диспаливом, запчастинами, ремонтом, екологією, контролюючими органами, перевіряючими органами. Розумієте, в нас сьогодні доходить до абсурду. Приїжджає та ж сама сільгоспінспекція і каже, от ти перевіюєш зерно, значить там є тверді відходи. Треба мати дозвіл на відходи. В тебе є гній, значить треба дозвіл на треба ліцензію на внесення на органіки в ґрунт. Для цього ліцензія. Доходить до абсурду те, що є закон про охорону атмосферного повітря. Якщо ви купили котел і маєте його в хаті, якщо ж ти фермер і поставив його в себе там обігрівати приміщення, ти повинен взяти дозвіл. Якщо ти будеш відром черпати з криниці воду, тобі дозволу не треба. Якщо ти тільки опустив насос, тобі треба дозвіл. І поставити лічильник. І поставити лічильник. Значить, на сьогоднішній день фермери кажуть, от будете в студії, скажіть, що фермер не проти того, щоб платити за використання води, як природного ресурсу. Але скажіть, кому платити і куди платити. Тому що сьогодні башні, які є по селах, вони безхозні. Фермер її відремонтував, користуються нею, оприскують ті ж самі поля. Сільська рада не хоче брати башню, бо каже, а ми не маємо грошей.
Люди збираються там, ремонтують ту скважину, беруть ту воду. Вони вдячні фермеру, що він обробляє землю і дає їм орендну плату. Тобто фермер не проти того, щоб заплатити, але фермер проти того, щоб були такі підходи, що зразу треба штрафувати. Ну, найбільша, розумієте, ситуація смішна. Ми робимо зараз в сільському господарстві культурну революцію, як колись Мао Цзедун робив. Тобто створюємо труднощі, а потім будемо їх долати. Якщо, наприклад, ви маєте, фермер має кузню, котельню і так далі, якщо він зробив дозвіл на викиди, значить він не наносить шкоди атмосферному повітрю. Якщо він не зробив того дозволу, тобто того папірця, значить він наносить шкоду. На сьогоднішній день вже є кримінальна справа проти керівника державної установи, що він не мав дозволу і забезпечував тепловий режим в своєму закладі. Тобто цей абсурд, якщо він не буде вирішений, то безперечно все це буде впливати на те, що влада повинна зрозуміти, на сьогоднішній день сформований клас тих самих фермерів, тих самих керівників більших господарств, які сьогодні хоче працювати. Але всім їм вже поза 50. Тобто пройде 5-6 років, на землі просто не буде кому працювати. Молодь не буде йти на село. Тому що вона, коли дивиться, як її батьки мучаться, що він ще не встав, а вже прийшли і кажуть, тут тобі треба штраф платити, тут тобі... От простий вам приклад. Вже дайте щелю є людину. Я хочу продовжити це саме. Ще не встиг організувати підприємство, як уже треба платити податки, як уже треба платити різні. І буває таке, що замкнутий круг є при створенні фермерського господарства. Банк тобі не відкриє рахунок, бо ти не маєш свідоцтва про реєстрацію. А не дадуть свідоцтво, бо ти не маєш рахунку в банку. Тут такі абсурдні питання є для фермерів досить злободенні, досить важкі, важко вирішуються. І повірте мені, що тому заклопотаному фермеру може і немає коли займатися органічним землеробством. Так от я хочу... А він думає, що зразу чим більше вніс, швидко хімія, швидко діє, хімічні заходи, вніс препарат, фунгіцид, забрав хвороби, і думає, що вже збувся. Але вони накопичуються в ґрунті. Вони накопичуються в ґрунті, розвиваються. Якщо туди не дати мікрофлору, яка з'їдає цей грибок, і обеззаражує ґрунт, структурує ґрунт, от тоді буде результат. Кого ви вважаєте найбільшим, скажімо так, потенційним користувачем органічного землеробства? Невеличкого фермера, чи більше господарство, чи взагалі агрохолдинги в майбутньому, чи все так в нас і залишиться? Знаєте, органічне землеробство в бабусі в селі біля хати? Сьогодні на ринку засобів захисту рослин і органічних препаратів є дуже великий вибір. Сьогодні дуже багато фірм, які пропонують, але не всі фірми мають якість цих продуктів. Я не хочу обідати своїх там конкурентів чи що, але є які. Інше питання, не всі фермери вміють правильно застосувати ці препарати, які, так що наша компанія, значить, надає агрономічний супровід, наша компанія розказує, як треба вносити, як треба застосовувати органічні препарати, значить, і все-таки як органічне получити... землеробство, це, скажімо так, для меншої площі землі? Ні. Органічні агрохолдинги можуть успішно це робити. Безперечно, агрохолдинги сьогодні мають більші можливості, як дрібний фермер, який має до 100 гектарів, на не вистачає коштів для того, щоб застосувати ту чи іншу технологію. Ну, на сьогоднішній день поки що ці технології є теж затратні. В нас 4 хвилини, і в тих 4 хвилини спробуйте по хвилинці все-таки встигнути. Я хочу коротенько, цілком може бути, що вже в цьому році може змінитися вся стратегія аграрної держави. Йдеться про те, що вже чекають буквально в квітні внесення урядом до Верховної Ради законопроекту який ПДВ. Поки що мова йде про 7% для аграріїв прагне застосувати і можливе скасування пільг аграрних. Що це дасть сільському господарству? Все це з метою наповнення державного бюджету, так уряд каже.
Просто коротенько. Я вважаю, що це буде катастрофа для сільського господарства, особливо для дрібного фермера. Дрібний фермер не вижиє в таких умовах, він не буде мати змоги платити оці податки, і для нього це непідйомне питання. Погоджуєтесь? Я погоджуюсь, я навів вам цифру, 10 мільярдів на голому місці забирають. А що таке ПДВ і фіксований податок, і ті пільги? Ну, я вам хочу сказати і запевнити вас, що то, що держава давала, вже 80% вона не підтримує, не дає. Ці всі дотації, це вже ще далеко. Лишивши тільки фіксований податок і ПДВ. Але якщо нагадати, коли був введений фіксований податок, то він тоді якраз підняв сільське господарство з колін. Якщо хочуть поставити його знову на коліна, і знову, щоб поля не оброблялись, то треба ввести ПДВ, треба і ту пільгу по фіксованому відняти, все то повіднімати, і ніхто не буде ні сіяти, ні орати. Ну, на сьогоднішній день ніхто в збиток не буде працювати. Тим більше, якщо це більше господарство, яке має 1000-2000 гектарів землі, якщо збитки на одному гектарі буде мати, там нехай навіть 100 гривень, то це велика сума. Бо навіть той дрібний фермер, якщо там 20 гектарів, 30, то його ті збитки, він за рахунок чогось другого їх перекриє. А той вже ж не перекриє. Якщо щось друге є. І добре, знову ж таки, маємо менше 2 хвилин до кінця, і все-таки світ вже зараз відчуває нестачу продовольства. Україна любить казати про себе, що ми житниця Європи. Насправді, чи може Україна стати житницею Європи? Що для того треба? Буквально от кількома речами. Вона може стати тільки тоді, коли влада повернеться обличчям до селянина. Якщо попросту сказати, то держава не повинна мішати. Хай не допомагає, хай не мішає. Я так розумію, що зайве питати, бо вже на початку ми говорили, що незважаючи на пізню весну, врожай буде, голодними українці не залишаться. Не залишиться. Принаймні, у цьому у нас оптимізм. Я, панове, дякую вам за участь у програмі. Нагадаю нашим телеглядачам, що учасниками сьогоднішнього прямого ефіру був Євген Дуфанець, член Ради і заступник голови обласної асоціації фермерів і голова фермерського господарства «Галицький край», і Віктор Загородній, провідний спеціаліст агроцентру «Галичина». Дякую вам, панове, за те, що взяли участь в програмі. Дякую нашим телеглядачам за увагу до програми і за подяки. Це була програма «Власна думка» на каналі ТВ4 у прямому ефірі. Не полишайте канал ТВ4. До зустрічі!